Уперше в православному храмі Олексіївки Старосинявської громади звучить молитва українською. Першу службу в цій церкві править отець Миколай, священик Православної церкви України. Вимушені переселенки з Запоріжжя Юлія та Ольга з дітьми також прийшли на богослужіння. А ми завжди ходили в українську церкву. В Запоріжжі є такий храм, отець Миколай там, якщо він нас побачить, було б дуже здорово. Юлія каже, схвалює рішення місцевих прихожан перейти з УПЦ в ПЦУ. Правильно, і я вважаю, це давно потрібно було зробити. У храмі вперше звучить не тільки молитва українською, а й молитва за українських воїнів, каже прихожанка Ніна. Та згадує, як передала попередньому настоятелю храму, отцю Віктору, записку за убієнних на Донбасі воїнів. Він спохватився, хто написав. І давайте мене шукати, де я. Жінка заступилася і трошки відбувся конфлікт в церкві. Він цю жінку вигнав з церкви. Він не хотів за воїнів згадувати. Були такі жінки, які подавали за своїх синів. Він казав, а я його туди не посилав. Прихожани, які вирішили для себе молитися українською, дотепер впродовж 3 тижнів збиралися в сільському клубі з отцем Миколаєм, каже Ніна. Аж доки селяни не зібралися на схід та не вирішили, відтепер храм належатиме ПЦУ і службу правитиме отець Миколай. На перше богослужіння опівдні в робочий день прийшли 500 прихожан. За словами Ніни, це частина православних Олексіївки і ближніх сіл. Люди ще в роздумах. Вони прийдуть, бо вони наші, ми разом тут, ми все одне одно любимо. Отець Миколай розповідає, його попередник правив тут 22 роки, рішення громади про перехід в ПЦУ не оскаржував, не конфліктував, вранці прийшов та мирно відчинив Миколаю церкву. Чи мають до нього претензії колишній настоятель і частина вірян, каже, не знає. Напевно, мають. Я впевнений в цьому, що мають. Але це не на цьому часі. Зараз мені саме основа, щоб лунала молитва і щоб люди йшли до молитви, щоб матері мали де розвіяти той страх. І з отцем Віктором зустрітися не вдалося. Теперішній настоятель храму, протоієрей Миколай, розповідає, має 9 офіційних приходів в Старосинявській громаді та ще 6 неофіційних, бо документи ще не затверджені. Чи можна встигнути до вірян в усі 15 приходів, відповідає. Можна і треба це робити. А де хлопець 22 роки, 20 років, 19, 18, 30 років, він стоїть цілу сутку. Стоїть і захищає мене, щоб я міг 6 годин присвятити, і я приїду до теплої хати. 2 територіальні громади Хмельниччини подали документи на приєднання релігійних громад УПЦ до ПЦУ. 3 тергромади УПЦ подали документи на визначення себе незалежними православними громадами, каже начальник відділу національності та релігії Хмельницької обласної військової адміністрації Дмитро Баланюк. І так вони будуть діяти, поки не буде прийнято рішення митрополії Української православної церкви про автокефалію. Ми дочекаємось, поки нададуть правову оцінку їхнім документам подано, і вся інформація буде викладена на сайті обласної військової адміністрації. За його словами, релігійні громади області оприлюднюють заяви і звернення в соціальних мережах про доєднання до ПЦУ. І цей процес пожвавився після повномасштабного нападу Росії на Україну. Чемеревецьке благочиння, Городоцьке благочиння, благочиння міста Хмельницького, Полонське благочиння, Дережнянське благочиння – це те, що ми бачимо в соціальних мережах. І насправді дуже багато громад з нами зараз консультуються щодо подачі документів. Отець Миколай каже, перехід чи приєднання до ПЦУ не може бути безконфліктним та радить оминати ці суперечки. Бачучи спонукання до гріха, краще обмини його. Не ведіться на провокації. Будьмо розумніші, будьмо стриманіші, будьмо розсудливіші. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.